З 21 жовтня у Кременчуці стартує проект «Кременчуцька академія волонтерства». Організатори пропонують активним і небайдуже молодим людям пройти спеціальний курс навчання. На учасників чекає цікава і різноманітна програма, під час якої вони дізнаються, яким має бути справжній волонтер. На цих заняттях учасники зможуть узнати, хто такий волонтер, за чим він займається, узнати, що це для себе цікаво. Наприклад, там, перша домедична допомога, або ж які плюси волонтерської діяльності і якби, розрушити стереотипи о волонтерах. Учасники – це школьники і студенти в возрасті від 14 до 21 року. Ми за ці 4 заняття хочемо донести о тому, що волонтер – це не той чоловік, який приймає участь в масштабних мероприятиях, акціях чи проєктах. Це той чоловік, який може йти просто по вулиці, бачити чоловіка в біді і допомогти йому, навіть елементарно перевести бабушку через дорогу. Після завершення проєкту всі бажаючі зможуть брати участь також і у масштабних благодійних акціях, які проводять досвідчені волонтери молодіжного парламенту Кременчука. Проєкт реалізується Кременчуцьким міським комітетом молодіжних організацій, молодіжним парламентом Кременчука, управлінням у справах молоді і спорту, Центром корпоративно-соціальної відповідальності за підтримки представництва Фонду народонаселення ООН в Україні. Ми дуже щасливі з того, що фонд є нашим традиційним партнером, підтримує нас вже на протязі багатьох років, і ми можемо співпрацювати в таких соціально важливих проєктах. Програма «Кременчуцька академія волонтерства» проводитиметься по неділях. Загалом триватиме 4 дні. В проєкті зможуть прийняти участь 40 чоловік. Анкету можна знайти в наших соціальних сетях в Фейсбуці, на страничці в Інстаграмі, а також у лідерів учнівського самоуправління в своїх учебних заведеннях. Марина Корнічук, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.